Тернопільські поліцейські влаштували льодяне свято для особливих дітей. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в області. Похід до кінозалу та катання на ковзанах – саме такий приємний подарунок напередодні новорічних свят отримали дітлахи з Центру соціально-психологічної реабілітації від тернопільських поліцейських. Море радості та позитиву завдяки правоохоронцям та керівництву розважального комплексу «Подоляни» отримали усі 17 учасників людяного заїзду. Напередодні проведення нового року та різдвяне свят працівники поліції допомагають дітям, які знаходяться в Центрі соціально-психологічної реабілітації. І на сьогоднішній день дана дітям така можливість відвідати каток ТРЦ «Подоляни» та «Cinema City» для перегляду мультфільмів. Вказані діти, вони є позбавлені батьківського тепла та піклування. Тому ми, як працівники поліції, надаємо їм допомогу і стараємося всіма силами та заходами дати їм можливість відчути, що таке справжнє свято. Багато із запрошених одягнули ковзани та вийшли на лід вперше. Незважаючи на часті падіння, діти просто сяяли від радості і задоволення. Дуже подобається, весело, і дуже рада, що люди стараються допомагати нам якось. Дуже завдячую тим людям, які це все організували. Найменшим дітлахам втриматися на льоду допомагали тренери та спеціальні ведмедики-помічники. Усміхнені та щасливі, вони разом з правоохоронцями випробували себе у ролі фігур.